Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні ми відверто в нашій студії говоримо з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Кличком. Вітаю вас, Микола Олексійович, в нашій студії. Вітаю. Перше питання, з якого хочеться почати сьогоднішню розмову, все ж таки це безпека. Безпека людей, безпека і впевненість в тому, що заходячи в наші будинки, в наші ліфти, в наш транспорт, жителі області можуть бути спокійними за своє життя і здоров'я. Ви дали доручення правоохоронцям знайти винних в аварії ліфту, що сталося в обласному центрі, внаслідок якої загинула немовля. Що сьогодні є, можливо, якісь нові факти у цій справі? Взагалі, сама ситуація з цією трагедією, яка сталася в нашому рідному місті, вона взагалі не просто є незрозумілою, але й неприпустимою. І, безумовно, це такий жахливий випадок, адже у нас зараз вже не епоха, слава Богу, Радянського Союзу, але, тим не менш, більшість ліфтів, які експлуатуються в місті Суми, та й не лише в місті Суми, давайте говорити, по іншим містам нашої області, вони є ще виробництво Радянського Союзу в більшості. І ми чомусь користуємося цими ліфтами і ремонтуємо їх замість того, щоб купляти нові. Я сьогодні буквально говорив з представниками одного з міст Сумської області, і вони зараз налаштовані на те, щоб купляти нові ліфти. І говорили про те, що загалом, щоб його новий ліфт встановити повністю, з демонтажем старого ліфту, це виходить десь, ну, мається на увазі, в житловому будинку, до 700 тисяч гривень. Ну, а ми викидуємо, ну, на цей ліфт, який вбив дитину, було витрачено… Модернізований, так сказати. Ну, так, відремонтований нібито, да, 261 тисяча гривень, згідно тієї документації, яка там є. Крім того, хтось ставив свої підписи під тим, що цей ліфт є в справному стані і може експлуатуватися і так далі. Тому, безумовно, ця трагедія є не просто жахливою, але вона поруч з іншими фактами, як, наприклад, позавчора так само сталася ситуація в одному з ліфтів на проспекті Лушпи, коли він обірвався з третього поверху, але, на щастя… Що це був не дивати. На щастя, жахливо нічого не сталося, і навіть не сильно була людина травмована, яка була в цьому ліфті, бо спрацювали пружини. Крім того, ну, це ж питання неодноразово підіймалося і на колегіях обласної адміністрації, а при перевірці делегованих повноважень на початку цього року, в першій половині, саме в травні 2018 року, ми, зокрема, перевіряли і виконання делегованих повноважень, в тому числі Сумською міською радою. І звертали увагу на стан ліфтового господарства, в тому, що там є суттєві проблеми, і в акті було відображено, ну, цілу низку порушень, вимог нормативно-правових актів щодо експлуатації ліфтів в місті Суми і неналежного утримання ліфтів, проведення неякісного ремонту. На жаль, до нас не прислухались, і до того, що, ну, є випадки, коли на другий день буквально ліфт починає зупинятися, бо там виникають проблеми з його експлуатацією. Ну, на мій погляд, це просто свідчить про неналежний контроль з боку там певних представників міської ради, ті, які мають за це відповідати, це ті, хто опікується проблемами житлово-комунального господарства, за цю ситуацію. Я про це говорив неодноразово і в очі їм говорив, тому я вважаю, що все-таки слід переходити до вирішення питання шляхом заміни ліфтів. Нехай це буде менша кількість, нехай це буде там, витратиш ти не там 270 тисяч або там 300, 700, але це буде новий ліфт, і ти забудеш на 25 років да, з гарантією, з експлуатуючою організацією, яка буде цим займатися, вона забезпечить його експлуатацію протягом тривалого часу, а не кожні там 5-10 років його потім ремонтувати. Хоча є ж питання, як уже зараз ми чуємо від, ну, так, попередньо від тих, хто займається в робочій групі і в міській раді в тому числі, цим питанням, що є проблеми з реальністю того ремонту, який, чи був він насправді взагалі, чи принаймні в тому ступені, в якій це описано в відповідних актах. А, ну вибачте, коли новий ліфт поставлять, так видно ж буде, що він новий. А тут уже, да, тут уже і в новому ліфті там всі цифри зрозуміли. Да.
Тому частково все-таки ліфтове господарство міста Суми є такою міною повільної дії, яка може в будь-який момент, на жаль, давати непередбачувані такі випадки, і трагічні в тому числі. Для мене також незрозумілим є те, коли позитивний висновок сумському ліфтовбивці надала підприємство, яке пов'язане з комунальним підприємством, яке мала експлуатувати цей ліфт. Mm-hmm. Тому так само тут дуже багато питань для правоохоронних органів, але тому я і звернувся саме до них, щоб вони перевірили всі ці факти. І тому весь аналіз має довести, показати, хто все-таки став винним в смерті mm-hmm. цієї дитини. От зараз питання безпеки в наших домівках, вони пов'язані з новими державними будівельними нормами. Так. Вони будуть чинними, наберуть свої чинності вже з 1 квітня 2019 року. А їх головні вимоги – обов'язкове створення безбар'єрного простору для маломобільних груп населення. Так. От якщо можна трошки детальніше, щоб от люди розуміли, коли в принципі вони там отримують там житло в нових будовах, так, щоб вони розуміли, про що йдеться. Ну, ви знаєте, дуже багато залежить безумовно щодо безпеки від того, як люди виконують правила, нормативи, які існують. Тому навіть з ліфтом треба все одно, якщо написана інструкція, треба її виконувати по експлуатації ліфта. Але тим не менш, ми ж говоримо про безпеку людей, які мають і особливі потреби. Ну, наприклад, якщо б людина в колясці заїжджала і ліфт цей почав рухатись, була б, не дай Бог, так само історія, ви розумієте. Але ми забуваємо про дуже важливу річ. Справа в тому, що в Радянському Союзі намагалися або підкупити якимось чином цих людей з інвалідністю, дати їм якусь подачку і забути. Але щоб у них ніде не було видно, бо в Радянському Союзі все хорошо. І ця тенденція була ще з часів, на жаль, і сталінських таких кроків, які після війни, наприклад, ви знаєте, що дуже багато людей з інвалідністю, які прийшли з фронту там, без кінцівок, їх просто з вулиць прибирали, тому що вони заважали руху в світле соціалістичне будущее. І зрозуміло, що це наклало свій відбиток, ця ментальність, вона поки що, на жаль, не зовсім у нас знищена в свідомості людей, дуже багатьох, до речі. Це ж показник здорового суспільства, ставлення до людей з інвалідністю. Тому і президент про це говорив, ви знаєте, що інклюзивною освітою, в тому числі, займається дуже багато дружина президента України. І у нас, нарешті, на Сумщині, от в НВК номер 16, до речі, спільними нашими зусиллями, я і хотів би подякувати окремо і групі компанії «Технологія», благодійному фонду, там, особисто Володимировичу Зайцю, за те, що вони допомогли в цьому питанню, і нашому взагалі депутату нашому міської ради, пану Дмитру Наталусі. І дуже багатьом, хто долучився підприємцям небайдужим до того, щоб встановити підйомник якраз в школі. Це одна з, якщо не помиляюсь, 5 шкіл в Україні, яка має підйомник. І це так само зараз, якраз прямо зараз встановлюється, до 1 березня має бути вже запущений. Це говорить про те, що ми нарешті розуміємо, що всі діти, і не лише діти, а всі люди з особливими потребами мають бути в нашому суспільстві рівноцінними членами. І державні будівельні норми, вони так і називаються, інклюзивність будівель і споруд. Ви правильно сказали, що вони набирають чинність з 1 квітня. І сьогодні є не просто така не обов'язкова вимога щодо облаштування там пандусів і інших конструкцій для людей з інвалідністю. Але це вже стає обов'язком. В законі прописано. В законі прямо так. Це прописано. І те, що у нас 90% пандусів взагалі не відповідають зараз уже побудованих, вони для галочки зроблені, не відповідають реальним нормам. І про тактильну плитку я взагалі не кажу. Ми почали з себе, якщо ви знаєте, в обласній адміністрації перший поверх, і в міській раді так само, там, це приміщення обласної ради. І перший підійшов, і другий підійшов вже облаштований підйомником і тактильною спеціальною плиткою. Це просто ми показали, як це має бути.
Тому, момент доступності. Да, вони якраз створені, ці норми, для безбар'єрного простору для всіх категорій людей з інвалідністю. Ви знаєте, що ми в, так само в театрі імені Щепкіна зробили під, нарешті підйомник, його ніхто навіть не вірили, що його зроблять. Люди мають можливість зараз і на другий поверх піднятися. Це наша принципова позиція, що люди з інвалідністю – це люди, які повноцінні члени нашого суспільства. В нових ДБНах якраз йдеться і про облаштування пандусів, спеціальних підйомників, інших засобів доступності для людей з порушенням опорно-рухового апарату, там, і інформаційної таблиці, і тактильна спеціальна підлогова плитка. Дуже багато тих речей, які перейняли найкращий досвід наших західних друзів. Але я скажу, що вже не лише Захід, а і Схід, і країни, в тому ж Китаї, можемо впевнитись в тому, наскільки це все зараз іде піклування про таких людей. Тому я вважаю, що впровадження ДБН – це такий дійсно, не побоюсь такого слова, рішучий крок, да, на шляху до створення нормального європейського суспільства, де кожен громадянин, який має інвалідність, відпочиває себе повноцінним членом суспільства. Я думаю, що нові підйомники, які мають з'являтися в житлових будинках, вони теж будуть відповідати цим вже державним будівельним нормам. Так? І, Микола Олексійович, тепер давайте, скажімо так, до приємного. Минулого тижня наша область відзначила своє 80-річчя. На ваш погляд, з якими підсумками Сумщина підійшла до свого ювілейного дня народження? Найважливіше. В цілому, я вважаю, з непоганими підсумками. Те, що наша область, безумовно, вже, скажімо, була сформована 80 років тому. І за цей період, цей крок тодішньої, ще влади Української Радянської Соціалістичної Республіки був цілком правильним. І дуже правильно і географічно все було влаштовано, адже область була фактично створена з різних шматочків інших адміністративних одиниць. І безумовно, те, що ми підійшли до цього свята з гарними показниками по дуже багатьох питаннях. Я не буду там говорити про там аграрну промисловість, про наші врожаї і так далі, до чого це звично. Да? Є, безумовно, недоліки, це ми знаємо, що питання і для мене особисто, і для багатьох сумчан по цей час не вирішено. Це питання по заводу, комунальному заводу імені Фрунзе. Але те, що ми, наша область стала заручником тієї ситуації, яка склалася з закриттям, з об'єктивних причин, безумовно, ринків Російської Федерації для нас, це, безумовно, є об'єктивним фактором. Але в плані децентралізації, медичної реформи, тих реформ, які взагалі впроваджуються в державі, і по інклюзії, і по новій українській школі, ми завжди в десятці кращих. Це так само показник. Люди люблять свою область. От ми проводили буквально якраз декілька днів тому круглий стіл на базі нашого Сумського педагогічного університету. І багато науковців, було багато цікавого там було почути. От буквально так само сьогодні буде відкрита спеціальна виставка в художньому музеї імені Анацького. Так само буду там присутній. Просто видно, що люди радіють з того, що живуть в Сумській області, що вона має славні традиції. Ми говоримо про те, що історична Сумщина, Конотопщина, Конотопська битва, там Глухів, гетьманська столиця, громний центр колишній, дуже великий такої навіть міжнародної торгівлі. Да? Путивль, да, історичний. Дуже багато місць, які можуть бути і є цікавими і з точки зору нашої української історії, для туристів в тому числі. Є чим пишатися, є до чого йти. Да? От цього року обласний відділ промоції туризму започаткував фестиваль «Слобожанські смаки». Да? От новий фестиваль. А, до речі, відвідали чи ні його? І як вважаєте, чи може він стати візиткою нашої області? Ви знаєте, ну, до фестивалю слід сказати, що все-таки у нас наша Сумська область, вона є однією з шести екологічно чистих зон України.
І так само ми маємо і великі культурні традиції, і маємо традиції в їжі. Така ідея виникла у нашому відділі промоції туризму. І цей фестиваль якраз був започаткований обласною адміністрацією, відбувався в місті Суми. Безумовно, і в інформаційному плані нас міська рада дуже сильно підтримала, розуміючи важливість, я думаю, це корисно для міста, безумовно. Проходив цей фестиваль з 7 по 14 число. Я так само там відвідав, зайшов потім, там був в одному з ресторанів і смакував там традиційну їжу. Ну, мені сподобалось, якщо чесно. Багато людей, якщо читати там по соціальних мережах, багато долучилися. Все ж таки, як вважаєте, може стати такий от фестиваль однією з візиток нашого? Безумовно, він не просто може стати, він має стати однією з візитівок. Тим більше, що, знову таки, Сумщина відома і своєю переробною промисловістю. Там, я навіть не буду говорити там про якісь етно речі, а і про промислове виробництво. У нас колишня фабрика «Україна», да, шоколадна, зараз це «Мондаліз Україн» виготовляє продукцію. У нас ті виробництва, які зараз відкриваються групою компанії «Гуалапак» і технологія, пов'язані з харчуванням, от, зокрема. От, останній завод, який відкривався в 2017 році в Сумах, і там якраз групою компанії «Гуала» і був присутній президент України Петро Порошенко, якраз пов'язаний з виготовленням упаковки для дитячого харчування. Тому я вважаю, що в нас, ну, а славні традиції Шосткінщини по виробництву сиру, Бельшовська Україна. У нас є дуже великий і нормальний потенціал. Крім того, ви знаєте, коли створюються об'єднані територіальні громади, і так само в кожній громаді виявляється, навіть є своя якась специфічна річ. Пускай вона, нехай вона трошки, там, можливо, не глобальна, специфічна, але деякі присмаки так само є. От в кожній громаді там так там галушки роблять, там по-іншому там вареники варять і так далі. Тому можна навіть в майбутньому зробити, наприклад, там тиждень, да, слобожанської кухні по всіх громадах, і кожен в області буде знати, що є такий період. Тому говорячи про загалом про 80 років, я дуже щасливий з того, що мені довелося майже рік працювати головою обласної ради і вже більше 4 років головою обласної державної адміністрації. Безумовно, є і були ситуації, які були важкі, і були важкі часи, особливо 14-й рік, 15-й рік. Але зараз ми все-таки рухаємося впевнено вперед, і навіть враховуючи те, що в нас ідуть військові дії, і на це витрачаються колосальні кошти, і ресурси, і людський, і інтелектуальний, і фінансовий. І, знаєте, це все впливає на загальну ситуацію в Україні, тому що люди в такі часи дуже часто вірять в популістів, в різноманітні байки. Але я впевнений в тому, що Сумщина витримала і витримає всі, як і вся Україна. І будемо відзначати держава. 90 і 100 і далі. Микола Олексійович, буквально вчора ви представляли нового обласного комісара. Ним став командир 27-ї реактивної артилерійської бригади сухопутних військ Збройних сил України Валерій Ісмаїлов. Які ваші надії як очільника області на нового керівника? Ну, Валерія Шапазовича ми знаємо дуже давно, він себе проявив в 2014 році взагалі з дуже такої позитивної позиції, коли ми відчули, що, і не просто відчули, а розуміли, що можливе вторгнення з боку Російської Федерації. Він зробив все разом з волонтерами, з бойовим складом своєї бригади, яку він очолював, це 27-ма артилерійська бригада, відновили і техніку, яка пішла на схід, і в найскладніші часи була там.
І те, що він показав себе вмілим керівником, досвідченим командиром, який, да, можливо, там десь інколи грубим, десь інколи вимогливим, але військовий, да, це треба також розуміти. І людина, яка ніколи не займала, ну, не займалася там якимись там політичними речами, хоча я в цьому нічого поганого з одного боку не бачу, якщо б у нас було, можливо, більше військових, але справжніх військових, не балаболів, які розповідають, що вони там нібито там щось робили і герої себе корчать, а насправді ну, просто є байкарями, проте то його поранили там, то там, то там. Як шаріка виглядає, на Колчаківських фронтах ранений. Знаєте, такі є люди. А це людина справжня, яка, можливо, не багато говорить, але це людина, ну, слова, яка може і, ну, досягати тих бойових задач, які, і завдань, які ставляться командуванням. А зараз ми бачимо, що в Сумській області, не дивлячись на те, що ми виконуємо завжди там вимоги по призову, але у нас були, є проблеми по деяких територіях. Ну, на жаль, в тому числі місто Суми. Ну, давайте говорити відверто, що у нас проблеми по призову з містом дуже велика. Є райони, які перевиконують, а є, які недовиконують. А є, які недопрацьовують. Ну, зрозуміло, що знову-таки політична складова. От не хочеться займатися, хоча це прямі обов'язки там місцевої влади. Ну, тим не менше, думаю, що якраз Валерій Шапазович справиться з цією ситуацією, впорається, і ми вже провели в області декілька навчань територіальної оборони, які заслужили високу оцінку з боку військового керівництва нашої держави. І впевнений, що якраз робота саме в зв'язку з тим, що буде відбуватися реорганізація сучасних військових комісаріатів в територіальні центри з комплектування та соціальної підтримки. Тому так само це дуже велика ділянка роботи. І в нас є, як брати приклад, в Чернігівській області таке вже відбулося, як пілотний проєкт. Зараз ми рухаємося так само в тому напрямку, якому, які вже пройшли наші сусіди. В Сумській області буде функціонувати 19 таких центрів. Один обласний, а ну, решта, відповідно, в містах і районах, але там не буде окремо в районі, якщо, наприклад, там Конотопський район або там… І місто Конотоп. Да, і місто Конотоп. Буде один, який буде міськрайонний центр. Тому там будуть ці центри поділені на зони, відповідно, військова, ну, власне, військкомат. Відкрита, яка буде включати в себе соціальний, юридичний, там, фінансові відділи. Тому ми йдемо до, фактично, до, давайте, до європейських, до натівських стандартів в організації призову і в, взагалі в військовій справі. Тому я думаю, що якраз те, що в рамках цього центру буде ця відкрита зона, це на зразок такого ЦНАПу, центру надання адміністративних послуг, так само наблизить нас до кінцевої мети, це приведення взагалі Збройних сил України до стандартів нашого Північно-Атлантичного Союзу, наших натівських партнерів. І я впевнений, що якраз тут Валерій Шапазович, він впорається з поставленим заданням. Ми будемо, безумовно, йому допомагати в цьому. Ну що ж, роботи багато, рік лише розпочався. А ми вам дякуємо сьогодні, що ви були в нашій студії, за розмову, за відверті відповіді. А нашим глядачам ми нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Кличко. На сьогодні все, втім, лишайтеся з нами, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.